Прем'єра весни. Ну що, поїхали. Сигнал стабільний. Настя, ти богиня. Як наші клієнти? Чудово. О, кава. Він знов вдягнув цей сумний піджак. А вона так і не глянула на нього жодного разу. Лиш колись вони так кохали одне одного. В тому й завдання, щоб зробити їх красивими та щасливими. І закоханими. Настя, у нас все вийде. Я впевнений. Увага! Всім залишатися на своїх місцях. Це місія краса. Ми починаємо шоу перевтілення. Все, що на вас надягнено, може бути використане проти вас. Місія краса. Ви наступні. Скоро на каналі «Україна».